Одна з головних проблем кожного гірського села області – куди дівати сміття та як боротись з тими, хто залишає відходи просто неба або ж кидає непотребу ріку. Не менш важливе питання – як зберігати та утилізувати відходи. Пластик, відходи з металу, скло – так сортують сміття у спеціальні контейнери жителі села Верхні Ворота, що на Воловеччині. Пластмас окремо, такі бутильки окремі. Голова молодець, що зробив усі ящики, та люди вже перестали метати в ріку, а мечуть стекло в стекло. Пластик у пластик. Потім вивозять, не знаю, там є прес, стоїть, і пресують його. Я не знаю, куди вивозять, ну, я тим не інтересувався. Є багато розговорів, можливо, воно з часом буде, але поки немає інвестицій тут у районі, поки ми не можемо, немає переробного заводу. Верхні Ворота – єдине село району, де сортують сміття самі люди. Досвід, безперечно, вартий уваги, каже сільський голова. Ідея наша, місцева, ці контейнери. Спочатку ми зробили 20 контейнерів за свої кошти, за кошти місцевого бюджету. Потім 35 контейнерів, я вже виграв проєкт, був такий раніше в Києві при Кабінеті міністрів, фонд сприяння місцевому самоврядуванню. Дали на співфінансування 30% і виграли грант на 100 тисяч гривень. Втім, завжди знаходяться ті, хто викидає непотріб у річку або ліс. Нема не державної такої політики, щоб вчити, починаючи від садика, школа, і потім там хто де учиться, це на роботі, що не можна таке робити, бо то важко то приживляється, в нас же анархія в державі, хто що хоче, то робить. 7 тонн – мінімальна партія для закупівлі пластику, 4 тонни – ПЕТ-пляшки, 25 тонн – для скла. Доки потрібних об'ємів у селі не назбирали, поки зберігають на спеціальному майданчику. Інший непотріб вивозять вантажівками кілька разів на рік по мірі накопичення. То от весною ходила, їздила машина з Воловецьким комунальним, вони від нас забирали. У районному центрі селищі Воловець на вулицях чисто, вздовж тротуарів – урни. Із сміттям не дуже, бо тільки два рази в тиждень вивозять сміття, і трошки накладно з дитиною в 6 годині ранку вставати і виносити сміття. Ось на цей полігон твердих побутових відходів, що займає менше гектара площі, на околиці районного центру зводять сміття з усього району. Якщо не буде альтернативи, у селищній раді підрахували, його вистачить на 5 років. У нас є своє сміттєзвалище, яке абсолютно нам вистачає. Для наших потреб проблема в загальному в районі. Тому що Нижньогородське сміттєзвалище закрила зараз екологія. Я не готовий вам сказати досконально, яка там проблема, з приводу чого, але її закрили. Тому зараз район майже концентрується на вивозі сміття на Воловецьке сміттєзвалище. Ну, звичайно, ми заборонили, тому що це дуже великий потік. І проблема в районі дуже гостра стоїть. Якщо в Нижніх Воротах не буде свалище відкрите, сміттєзвалище, то Воловецьке сміттєзвалище просто не зможе прийняти з цілого району. Поки що ми так, ну, в плані співпраці колег ми виручили. Оскільки сміттєсортувального заводу «Украї» немає, воловецькі чиновники знайшли вихід ситуації, уклали договір з підприємцем з Мукачева. Займається сортировкою. Тобто він відбирає. Відбирає скло, відбирає поліетилен, відбирає пляшку, картон, різна класифікація є. Але так, щоб переробка, переробки, звичайно, в нас не є. Ну, я взагалі не знаю навіть, де вона на Закарпатті, чи взагалі існує. Налагоджена система збору сміття, яка вже є складність одна з тим, що далеко його треба вести, поки що возиться все на Воловецьке сміттєзвалище. Сміттєпереробного заводу, звичайно, немає. Потреба в ньому назріла, я рахую, вже давно, як і всій області, і, напевно, як і всій Україні. Тому що хтось робить великий бізнес на смітті, на жаль, ми поки що цього не навчились робити. Вирішити ситуацію могло б Нижньогорідське сміттєзвалище, однак воно не діє. При прийнятті рішення про створення цього сміттєзвалища, були охоронні зони нафтопроводу одні, скажімо, це було 50 метрів. Прийшов деякий час, і охоронні зони вже змінили, зараз це 150 метрів. І вийшло так, що фактично Нижньогорідське сміттєзвалище майже повністю потрапило в охоронну зону нафтопроводу «Дружби». У місті Берегово з вивозом сміття проблем немає, принаймні так кажуть тутешні. У нас є в будинках оці урни, сміття регулярно вивозять. Лише те на 90% винуваті люди, розумієте, бо люди кидають сміття, не дивлячись нікуди. За вивіз сміття, от, напевно, от я якраз тепер дістала квитанцію, 58 гривень, нас троє.
Ну, є свалка мусорна і вивозять. У нас є берег «Вертикал», який займається вивозом побутового сміття. Наразі ми не маємо, я по своєму округу, не маємо зауважень, тому що вивозиться не лише по плану, а вивозиться коли є. Комунальне підприємство обслуговує все місто і вантажівками звозить усе сміття на полігон твердих побутових відходів неподалік Берегова. Наше місто знаходиться в підвищеному стані, так як ми тільки до кінця цього року дозволили завозити сміття з району. Я рахую, що питання сміття – це суспільне питання і району, і міста. На теперішній час полігон побутових відходів знаходиться на території нашого міста. Вже вирішують тут і куди вже наступного року вивозитимуть сміття з усього району. Побудований і введений частково в експлуатацію, тобто перший етап введений в експлуатацію у Чікоші. Це спільна програма району і міста, і в залежності від того, коли ми отримаємо додаткові кошти з європейських грантів, зможемо закінчити будування полігона твердих побутових відходів у Чікоші. Допомогти вирішити проблему обіцяє угорський уряд, що контролює європейські гранти. Угорці кажуть, проблема закарпатського сміття їм насправді дошкуляє, адже мова про тисячі тонн відходів, в тому числі і пластику, 85% з яких з українськомовними етикетками. На Тисі в Угорщині є величезна гребля. Останній раз тут зупинилося 2430 метрів кубічних пластикового сміття. Важко сказати, скільки каміонів були завантажені непотребом. І 85% етикеток на тих були українськими. Наразі ми знаємо, що на Закарпатті щонайменше 3 мільйони тонн відходів знаходиться на 250 несанкціонованих смітниках. І ця проблема нас серйозно непокоїть. Турбує Угорщину і те, що в нас немає системи очистки стічних вод, і всі нечистоти потрапляють одразу в Тису. В рамках програми ми плануємо зробити систему очистки стічних вод в місті Берегово. Також плануємо побудувати сміттєпереробні заводи на Закарпатті. І, звичайно, в рамках цієї допомоги виділити 50 мільйонів форентів. За рахунок іноземних інвесторів планують побудувати сміттєпереробний завод і в місті Тячів. Пропозиція звести тут сміттєпереробний комплекс надійшла від фінського підприємства рік тому. Однак наразі процес призупинили. А все через низку неузгоджених питань, каже голова Тячівської об'єднаної територіальної громади. Основна проблема, ви знаєте, що сміття, якщо переробляється, його частина мала би бути перетворена в електроенергію, а на сьогоднішній день не існує законодавства, на великий жаль, на території України, яка б визнала цю електроенергію як таку, яка підпадає під зелений тариф. Розв'язати усі проблемні питання, які дозволять продовжити співпрацю, зараз головне завдання для району, адже ситуація зі сміттям сама собою не вирішиться. А завдяки потужному підприємству Тячівщина змогла перетворювати власні відходи на енергію. Я думаю, що комплексним вирішенням цього питання було б, якби створена якась комісія, яка б всі ці неузгодженості, які є як у постановах Кабінету міністрів, так у деяких законодавчих актах, ця комісія за її ініціативою, відповідні органи, Верховна Рада, Кабінет міністрів, прибрав би ці неузгодженості для того, щоб інвестор був упевнений в тому, що то, що він побудує, буде рентабельний. В першій половині липня повинні продовжитись перемовини з інвесторами. Сторони будуть спільно шукати шляхи вирішення проблем. Однак без змін на законодавчому рівні запустити комплекс навряд чи вдасться. Обговорювали цими днями екологічну ситуацію на Закарпатті і в Ужгороді. Лише 15% населення області сортує сміття. Ще 40% усього сміття Закарпаття мігрує до сусідніх – Угорщини та Словаччини. Але крім негативного іміджу нашого краю в очах Європи, сміттєве захарачення веде до непоправної екологічної катастрофи. На самому березі Тиси стоїть величезне сміттєзвалище, і кожен паводок зносить це все сміття, веде його аж до Дунаю. Сприяємо, точніше, екологічним катастрофічним паводкам, ерозіям ґрунтів, і все це призносить мало того, що до порушення екологічної рівноваги, до загострення тих існуючих, але й буде приносити великі загрози в майбутньому.
Сьогодні в Україні нараховується близько 6,5 тисяч офіційних та понад 35 тисяч незаконних сміттєзвалищ. Якщо брати територію України, то вони б зайняли 7% від загальної площі, а це більше, ніж масштаби цілого Закарпаття. Один із зареєстрованих законопроєктів у співавторстві народних депутатів, серед яких Юрій Чижмар, передбачає для великих виробників продукції, що використовують пластик та інші матеріали, які в подальшому забруднюють навколишнє середовище, так званий екологічний податок. Згідно законопроекту, в Україні повинні бути створені сучасні полігони, де б усі тверді побутові відходи проходили утилізацію, а не йшли під землю, забруднюючи підземні води та ґрунт. Саме закарпатські народні депутати України ініціювали такий законопроект, який передбачатиме створення 300 європейської якості полігонів для захоронення і переробки сміття. Так як зараз повний хаос з цією ситуацією в Україні, тобто завдяки саме цьому законопроекту буде введено так званий, можна сказати, екологічний податок. Це буде основний тягар для виробників шкідливої продукції, тих же пластикових пляшок і інших різних твердих відходів. Через сміттєві проблеми Україна щороку втрачає мільйони бюджетних коштів, які могли б піти на інші потреби саме для українців.